Друга ночі на годинниках. Перший західний продовжує наш онлайн-марафон. Як і обіцяли, щогодин розповідаємо вам оперативно актуальну інформацію про події в Україні. Під Харковом під час бою з російськими окупантами загинув біатлоніст Євген Малишев. Про це повідомили на сайті «Біатлон.ua». 2 роки тому він був у складі національної збірної серед юніорів. 19-річний спортсмен загинув, захищаючи від загарбників своє рідне місто. І 10 березня Євгенові мало б виповнитися 20 років. Він проходив службу в Збройних силах України за контрактом. Світла пам'ять героєві. І до приємніших новин. Світовий банк готує для України пакет допомоги 3 мільярди доларів на найближчі місяці, а наступного тижня. Міжнародний валютний фонд ухвалить рішення щодо екстреного фінансування обсягом до 1,5 мільярда доларів. Про це йдеться у спільній заяві Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Цитую. Наші установи працюють разом, щоб підтримати Україну на фронтах фінансування та політик і терміново збільшують свою підтримку, заявили в Міжнародному валютному фонді. У Львові зараз сніжить, 2 година ночі, і, знаєте, цей сніг якось вселяє трохи надію, попри те, що вже весна. Навіть жартують у мережі, що коли сніжить, це означає, що ці от лопаті сніжинки, вони прикривають і ховають за собою всі ворожі мітки, які нас із вами закликали зафарбовувати, замальовувати і повідомляти про них правоохоронцям. І далі наше включення буде доволі таки позитивним, хоча ми вже знаємо, ви звикли і навчились за першими сигналами сирени бігти у сховище. Ми віримо, адже не можна нехтувати своєю безпекою, безпекою своїх рідних. Вихапаєте усе найнеобхідніше, швиденько збираєте дітей, які вже знають, хто такий Путін і чому він поганий. І для батьків, яким трошки складно, можливо, заспокоїти свою малечу у сховищах, вигадали таку цікаву ініціативу. У Телеграмі розробили канал з аудіоказками. Він називається «Павлуша і Ява», і його можна скачати, аудіо звідти можна завантажити і вмикати онлайн. І для дітей, які перебувають в укритті чи погребі, де немає зв'язку, можна вмикати. І тут наведу вам такі зворушливі слова, які там звучать. «Мій маленький друже, знаю, що тобі може бути страшно, але хочу попросити тебе про дещо важливе. Пильнуй своїх близьких, не давай їм плакати. А ще передай їм, будь ласка, що скоро корабель відправиться у найдовшу путь і зникне з нашого горизонту. Вони зрозуміють. Обійміться, включіть казочку та за можливості поспіть. Обіймаю міцно, будьте мені здорові та сильні. Слава Україні!» Наші військові – це супергерої, так вважають українські хлопчики і дівчатка. І вони зворушливо дякують нашим захисникам за те, що ми із вами живі. Прошу послухати. Я сама не сім'я. Дякую своїй армії за те, що я зараз у безпеці. Дорогі захисники, я вам дякую за те, що ви нас захищаєте. Хай вас Бог береже. Мене звати Тая, я Україна. І дякую Збройним силам України за те, що я у безпеці. Дякуємо, рідні, що ви захищаєте нашу країну. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим військовим, що нас обороняють. Дорогі захисники, дякую, що ви нас захищаєте. Ви круті! Слава Україні! Ми єдині та непереможні. Слава Україні! Ви мої супергерої. Дякуємо, що захищаєте нашу Україну. Знаєте, ось саме така різниця між нами і ними. Українські діти так зворушливо дякують нашим захисникам, нашим героям.
Водночас, як побачите на цих світлинах російських, малюків буквально пакують із батьками в автозаки за те, що ті просто вийшли на вулиці своїх міст із мирними акціями, із плакатами, аби зупинити війну, зупинити цю агресію Росії проти України. Зараз діти народжуються буквально під обстрілами, в укриттях, і це вселяє надію. Надію, що все буде добре. Ця малеча, яка народилася в таких непростих умовах, піде до школи вже, можливо, в Україні, яка стане повноправним членом Європейського Союзу. А коли підростуть, про ці всі події вони читатимуть з підручників історії. Цими днями навіть моя стрічка Фейсбуку, знаєте, була переповнена повідомленнями про дні народження. Ми звикли вітати своїх близьких, але у ці дні це робити якось доволі складно, і людям іноді навіть морально важко почути привітання, коли країна у таких умовах під обстрілами. Люди святкують дні народження геть не так, як ми можемо робити це зараз, але, знаєте, свято обов'язково буде. Ті, хто народився десь цими днями, хто святкує іменини, зачекайте. Ми разом обов'язково відсвяткуємо нашу перемогу, адже наші Збройні Сили, я впевнена, зможуть це зробити. Ми віримо нашим військовим, ми віримо у нашу країну. Все буде Україна. Побачимось уже за годину у цій студії. Дочекайтесь.